Традиційно щороку діти з інтернатів, з дитячих будинків, з кризових сімей пишуть листи Святому Миколаю. І з ініціативи селищного голови Івана Піляка ми організували таку акцію «Милосердя. Стань Святим Миколаєм для сирітки». Розповідає Ірина Яворська, директорка Центру культури та дозвілля, співорганізаторка акції, яка нещодавно стартувала у Східницькій громаді, суть якої – допомогти реалізувати маленькі дитячі мрії. Акція триватиме до 17 грудня, і кожен може долучитися до акції «Милосердя», зірвавши лист з ялинки, яку написала дитина-сирота з проханням до Святого Миколая. Листи, написані дітьми, знаходяться в резиденції Святого Миколая, яка вже 18 грудня розпочне свою роботу, а 19 грудня відбудеться театралізоване дійство з елементами вогняного та світлового шоу. Відтак, святкові заходи, присвячені Дню Святого Миколая, триватимуть у Східниці кілька днів. Є вислів «Любов рятує світ». Впустіть любов в своє серце. Допоможіть своїм добрим чинком здійснити дитячу мрію. Допоможіть їм повірити в чудо, в світло, в любов, в добро. Також у резиденції Святого Миколая відбувається збір подарунків для самотніх людей похилого віку. Це можуть бути підгузки, смаколики, фрукти або ж засоби гігієни. Також кожен охочий може скласти посильну матеріальну допомогу. Люди похилого віку відчувають себе також дітьми. Тому звернімо увагу, що є потребуючі також дуже дорослі. Це люди, які в свій час мали дітей, ну якимось чином доля складається в кожного по-різному. І на сьогоднішній день їм потрібна наша любов, наша увага і наша опіка. До акції вже долучилися працівники Центру культури та дозвілля, підприємці Східниці, депутати Східницької територіальної громади, небайдужі мешканці громади. Тож не будьмо байдужими і пам'ятайте, що поруч є багато тих, кому потрібна ваша допомога та ваша підтримка. Дякуємо всім, хто долучився до цієї акції. І дякуємо всім, хто ще долучиться до акції. Дозволимо собі стати інструментом любові в Божих руках. Напередодні свята Святого Миколая ми вперше в Східниці відкриваємо резиденцію Святого Миколая. Так давайте всі разом, і діти, і батьки, і гості селища, відсвяткуємо це наше гарне зимове свято. Шановні друзі, щиро вас запрошую до Східницької резиденції Святого Миколая. Так, до зустрічі!